Бобри атакують угіддя Пересопницького музею. Вони з'явилися тут у грудні. Над водою заледве помітно замасковані нори. Зате їхню роботу видно добре. Першими жертвами зубатих терористів стали молоденькі верби та берези. А на ці чотири тополі у бобрів стратегічні плани. Дуже добре проглядається те, що вони роблять собі тут житло, хатку бобра. Судячи з розташування дерев, з того, як вони хочуть валити. В січні почав рости велике дерево. Довго його гризе, бо я думаю, що він собака гавкає, він все-таки лякає. Хатка, яку взялися будувати бобри, привабить у Пересопницю туристів. А дерев'яним експонатам музею гризуни не зашкодять. Така перспектива музейників тішить. З іншого боку, насторожує, бо гострозубі зайди винищать усі насадження над потічком. Вони вже зробили це за межами музейної території. Та протидіяти нашестю бобрів поки ніхто не наважується. Їх розвелось дуже багато. Дуже багато. Ось і робиш шкоду. Місцеве населення весь час згадує таку приказку: б'єш бобра, не буде добра. Тому яка ж з ним боротьба? Люди бояться. Це як табу якесь. Не просто як червона книга України, а просто таке народна традиція. У прикметах бобри є, а з червоної книги України їх давно викреслили. Хутро цих звірів знецінилося і охочих полювати на них нема. Відтак кількість тварин дедалі зростає, але її можна і варто регулювати. Треба і саджати дерева, і контролювати чисельність бобрів, щоб певна кількість їх залишалась, приваблювала туристів, щоб вони могли бачити, ці туристи, греблі, які будують бобри, бо це дійсно гарно і цікаво. Далі, як за 50 метрів від води, бобри не відходять. А дерев'яні огорожі та оселі їх не цікавлять. Відтак, потреби боротися із ними у селі не бачать. Яку вони там шкоду роблять, собі займаються. Як на мою думку, то навіть і добре, що вони тут показалися в цій місцевості, що деякі туристи хоча б побачать їх не за клітками зоопарка, а побачать тут наяву, що вони ще тут збереглись. Із позитивним настроєм сільські активісти беруться садити на території музею ялини та сосни. За бобрі візьмуться тоді, коли гострозубі почнуть завдавати серйозніші збитки. Валентина Гордич, Назар Мідріган, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».